Наймолодшим гросмейстером Європи став українець Кирилові Шевченко. Присвоїли звання на конгресі Фідео Туреччині. Всі необхідні для цього норми хлопець виконав у свої 14. З юним гросмейстером спілкувалася Магда Кривов'яз. Він взагалі такий унікальний ребенок, который вообще не играл в игрушки. Его игрушки это был калькулятор, его игрушки вот это шахматы. Кирилл грає в шахи з 3 років, відтоді, коли вперше побачив їх у прабабусі. Згодом попросив у батьків подарувати йому власні на Новий рік. А через кілька років уже потрапив у шахову школу. Відтоді шахи стали його життям. Перший турнір був чемпіонат Києва до 8 років. Мені тоді було 5,5. І я тоді виграв 9 з 9 партій. И стал единоличным победителем. Приезжал Каспаров в школу. Они играли уже партию, ну, по-настоящему. У них закончилась в ничью. Зараз хлопцеві 15. За 10 років він узяв участь у понад 200 змаганнях, а його кубки вже не вміщуються на полицях у кімнаті. Получив, коли виграв второй юнський етап гран-при в Армении в Джермуке. Тоді я набрав 10 очков із 11, і мені дали в качестві первого приза такой кубок. Саме на цьому змаганні Кирилл отримав необхідні бали для того, аби ФІДЕ дала йому звання міжнародного гросмейстера. Тоді йому було 14, і він став наймолодшим гросмейстером у Європі. Уже 4 роки тренує хлопця Володимир. Каже, те, що у Кирилла є талант, зрозумів одразу. Видно і по відношенню, де по відношенню до шахматам, видно, що він любить шахмати, він готов ночі напролет їм займатися. Зараз Кирилл готується до чемпіонату світу, то щодня завзято тренується. Каже, одна з улюблених вправ на тренування пам'яті. Для цього він розігрує партію у своїй уяві. Я тренуюся 6 часов в день, і це туди включаються задачі, етюди, просмотр партії, звичайні нових партій, звичайні стратегічних прийомів. По 6 часов це він навіть лукавить. Потому что до бесконечности он может заниматься этим вообще. То есть утром встал и 8, 10, 12 – это Кирилл в шахматах. Он весь в них. Допомагає тренуватися хлопцеві його молодший брат Матвій. Він також вже професійно займається шахами і навіть інколи виграє в брата. Однак не цього разу. Я. Повезло. Уже цієї неділі Кирилл вилітає на чемпіонат світу серед юніорів і обіцяє, докладе усіх зусиль, аби потрапити в трійку найкращих. Магда Краєв'яз, Микита Ісайко, новини, телеканал Інтер.